30 липня відбудеться засідання 31-ї сесії Миколаївської обласної ради 6-го скликання. Серед основних питань, які планується розглянути, внесення змін до обласного бюджету на 2015 рік, затвердження плану заходів з реалізації в 2015-2017 роках, стратегії розвитку Миколаївської області на період до 2020-го та інші. Напередодні питання обговорювались у постійних депутатських комісіях. 15 липня відбулось засідання постійної комісії з питань культури, науки і освіти, сім'ї та молоді, спорту. Про внесення змін до бюджету Миколаївської області на 2015 рік доповів директор департаменту фінансів облдержадміністрації Вадим Іщенко. Мова йде про більш ніж 43 мільйона гривень. Зокрема, для сфери культури планується виділити майже 583 тисячі гривень. Це 120 тисяч покрівля обласного центру народної творчості, 72 тисячі – Миколаївська обласна бібліотека для юнацтва, 290 тисяч – художній російський драмтеатр на утеплення горішнього перекриття і 100 тисяч гривень – це ремонт для приміщення для переведення Миколаївської обласної філармонії. Там ви, можливо, читали в засобах масової інформації, провалюється потолок і будуть переводити їх в інше здання. Депутати на комісії обговорили непросту ситуацію, яка склалася з приміщенням колишнього кінотеатру «Іскра». Тепер воно виявилось абсолютно непридатним для обласної філармонії. Наразі робоча комісія вивчає це питання. З приводу того, щоб його передати спорту, тому що якщо робити повністю добудову і все останнє, це буде золота філармонія, то реально сьогодні для батутистів зробити там все є, і менше треба витрат. А для філармонії це дуже витратно. У освітній галузі, за словами Вадима Іщенка, планується спрямувати 1 мільйон гривень. Зокрема, на придбання шкільних автобусів для перевезення дітей, які мешкають у Доманівському і Казанківському районах, на спортивний інвентар і обладнання для підготовки спортсменів до участі в Олімпіаді 2016 року та Паралімпійських іграх – 2 мільйона гривень. А департаментом освіти запропоновано до розгляду програму військово-патріотичного виховання населення області на 2015-2020 роки. До військово-патріотичного виховання в цій програмі передбачається дуже широкий підхід, як до роботи в цілому з населенням, а не окремої тільки категорії учнів. Тому департамент освіти був тим структурним підрозділом, який узагальнював в цілому, але це колективна праця, скажімо, усіх департаментів, управлінь і військкомата. І ви бачите, що тут також прораховано конкретно фінансування заходів, да, і на роботу з допризивною молоддю, і проведення літніх зборів, і багато заходів, якраз які передбачається фінансування з обласного бюджету. Ганна Каськова доповіла також про стан підготовки закладів освіти до нового навчального року. У поточному році в області передбачається функціонування більше 500 загальноосвітніх та близько 600 дошкільних навчальних закладів. Більше половини з них вже підготовлено до нового навчального року. У Миколаєві передбачається провести ремонт систем опалення у 5 закладах, покрівель в 11, котельних у 9. Завершено ремонт покрівель у 4 закладах освіти Миколаєва, 7 котельних у Баштанському районі. У місті Первомайську планується провести заміну вузлів обліку природного газу, на що буде спрямовано 400 тисяч гривень. Передбачається впровадження інвестпроєктів для переведення на електроопалення 2 шкіл і 2 дошкільних навчальних закладів. А на придбання обладнання та посуду для шкільних їдалень передбачається направити понад 70 тисяч гривень. 12 мільйонів гривень планується спрямувати цього року в області на ремонт доріг загального користування місцевого значення. Про це та інші питання йшлося під час засідання постійної комісії обласної ради з питань промислової політики, транспорту, зв'язку та енергетики. Із внесенням відповідних змін до бюджету буде вирішено першочергові питання щодо матеріально-технічного забезпечення бюджетних установ, здійснення поточних і капітальних ремонтів, реконструкції об'єктів соціально-культурної сфери. Що стосується міжбюджетних трансфертів, так, постановою Кабінету міністрів від 4 червня 2015 року 375 Миколаївській області передбачено 73 мільйони 831,8 тисячі гривень субвенції на погашення заборгованості в різниці в тарифах.
Це додаток 12 до рішення сесії. Це дасть змогу покращити фінансовий стан наших комунальних підприємств. Це в першу чергу підприємство теплової енергетики, водовідведення і водопостачання. Одним із найбільш актуальних є питання ремонту доріг. В этом году на местные дороги выделено из державного бюджета всего 4 миллиона. Они полностью уже выкрыты. Значит, с 12 миллионов на сегодня предварительно 2 миллиона, это будет на зимнее содержание, 10 миллионов пойдет на ремонт и восстановление покрытий по местным дорогам. Складніше із ремонтом окремих ділянок доріг державного значення, коштів для відновлення яких у держбюджеті немає. Це питання активно обговорювали депутати і в інших комісіях. На прошлой сессии, по-моему, вы выступали и говорили, что заканчиваете ремонт дороги от Каменки до Одесской трассы и начинаете ремонт дороги от Очакова и до Николаева вот по этой старой дороге. Ну, даже я не понимаю, как водители не подают на суд. На сегодня денег на ремонт государственных дорог нет в области. Мы за полгода по объему выполненных работ по ямочному ремонту мы находимся на втором месте в Украине по выполненным объемам работ. Значит, есть сейчас очередное обращение, мы подготовили на Министерство и на Укравтодор о выделении денег для продолжения работ по государственным дорогам. Сегодня за выполненные объемы работ по подрядчикам, всем подрядчикам, которые работали в области, мы должны больше 42 миллионов. Багато важливих проєктів буде реалізовано в рамках стратегії розвитку області. Якщо говорити сьогодні за стратегію розвитку, то кошти фонду регіонального розвитку – це державні кошти, але це теж немалі суми, десь більше ніж 60 мільйонів, вони будуть надходити в 2016 році. І ми зараз теж повинні визначитись з адресою тих, ну, будемо говорити, об'єктів, на які ці кошти підуть в слідуючому році. Нова стратегія розвитку на період до 2020 року викликала чимало дискусій. І під час засідань постійних комісій лунали думки з приводу недостатності конкретики та її економічної неспроможності. Та фахівці департаменту переконують в іншому. В результаті було сконцентровано свише 600 проєктів. Для примера хочу сказать, что в Киевской области было мобилизовано 250 проектов, во Львовской области 150 проектов. Из 600 отобрано 263 проекта на сумму почти 30 миллиардов гривен. Хочу сказать, чтобы эта сумма вас не пугала, потому что основная часть была заявлена бизнесом. 14 областей было, и 13 областей, которые представили свои проекты, защитили все проекты не более 50%. То есть, если было 20, защитили только 10. Николаевская область – одна из тех областей, которая подала на рассмотрение комиссии, урядовой комиссии при кабинете министров, подала 39 проектов. 100% все проекты утверждены. У бюджеті 1,5 мільйона гривень зарезервовано для часткової виплати заборгованості із заробітної плати працівникам комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Миколаїв». Це виділення коштів на погашення заборгованості по заробітній платі людям, які розрахувалися, вже не працюють, і людям, які ще працюють, тому що задача стоїть зберегти цей колектив з тим, щоб все ж таки аеропорт був. З метою ефективного використання майна комунальної власності, задоволення потреб територіальних громад області у повітряних перевезеннях, профільне управління пропонує надати згоду на безоплатну передачу майна, що перебуває у господарському віданні комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Миколаїв» зі спільної власності територіальних громад Миколаївської області до комунальної власності територіальної громади міста Миколаєва. З огляду на те, що на ті процеси, які відбуваються, в тому числі бюджетної децентралізації, місто сьогодні має набагато більше можливостей. Можливо, стане питання про те, що ми передамо і тоді разом з містом зробимо нове комунальне підприємство, але це вже буде місто Миколаєва, з тим, щоб аеропорт накінець зафункціонував. На сесії також має бути ухвалено питання про звільнення з посади генерального директора аеропорту Олексія Милашича. Це рішення вже погоджено відповідним розпорядженням голови Миколаївської облдержадміністрації. На спільному засіданні двох постійних комісій з питань депутатської діяльності та регуляторної політики 17 липня депутати продовжили обговорення сесійних питань. На засіданні сесії планується розглянути більше 40 питань. Одне з основних – внесення змін до обласного бюджету.
Мы разглядали, как профильная комиссия по программе внесения изменений до программы по борьбе с злочинностью, техногенную ситуацию. И, конечно, очень много вопросов, которые сегодня хвилюют население Миколаївської области. Зміни та доповнення буде внесено до регіональної цільової програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. Стосуються вони виділення коштів з обласного бюджету для продовження робіт із розмінування акваторії поблизу Кінбунської коси і острова Березань та придбання спецобладнання, а також створення резерву пального на випадок надзвичайної ситуації. Це близько 300 тисяч гривень. На протяжении последних 5 лет мы активно проводим работы по зачистке территорий. Я хочу вам доложить, что на сегодняшний день оценить те объемы и длительность проведения работ по зачистке просто невозможно. Каждый год мы находим новые объекты, это затонувшие корабли, которые буквально напичканы взрывоопасными предметами, начиная от снарядов 76 мм минимальные артиллерийские, заканчивая морскими минами. То есть прямая и реальная угроза, поверьте мне, как населению, так и судоходству нашего региона. Відповідні зміни буде внесено і до обласної комплексної програми профілактики злочинності у напрямку посилення протидії проявам тероризму в області. Дуже актуально все-таки прийняття різних рішень, які узаконять або прорегламентують роботу наших закладів і культури, і освіти, і закладів охорони здоров'я. Це внесення змін до статутів, приведення їх відповідність. Я думаю, що це теж дуже актуальне питання, актуальне в зв'язку з тим, що зараз готується і реформа місцевого самоврядування, і дуже багато і зміни до Конституції. Ішлося і про оголошення щорічного обласного конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування, завдяки чому вже протягом 5 років сільські та селищні ради мають можливість вирішувати соціальні проблеми. До активної участі в ньому долучились Снігурівський, Вознесенський, Баштанський райони. Виділення 500 тисяч для підтримки з обласного бюджету, навіть для підтримки сільських селищних рад, я вважаю, що це вже теж значні кошти, на яких, за рахунок яких можна все-таки вирішувати соціальні проблеми. Чи це відремонтувати дитячий садок або відкрити якусь групу в дитячому садку? Фінансування проєктів здійснюється за рахунок коштів обласного бюджету шляхом передачі їх у вигляді цільової субвенції бюджетам міст і районів області. У 2014 році на Миколаївщині було обрано 12 проєктів-переможців, обсяг фінансування яких з обласного бюджету становив понад 700 тисяч гривень. Депутати в комісіях розглянули також блок питань про погодження клопотань деяких товариств для отримання спецдозволу на користування надрами. На спільному засіданні двох постійних комісій з питань охорони здоров'я та роботи з громадськими об'єднаннями було розглянуто майже 50 питань соціально-економічного життя області. Більше 10 мільйонів гривень передбачено на галузь охорони здоров'я у рамках змін до обласного бюджету Миколаївщини на 2015 рік. Ця сума додає медикам оптимізму. Предусмотрено увеличение финансирования, приобретение довольно серьезного оборудования для детской больницы, для областной больницы. Выделяются деньги для ремонта серьезного оборудования, для завершения ремонта и введения в строй реанимационного отделения в областной больнице. Але окрім позитивних моментів, є й негативні. Так, за словами Віктора Відяпіна, профільне міністерство, надаючи регіону цільову субвенцію, не врахувало першочергових потреб галузі охорони здоров'я області. Тому кошти в сумі 5 мільйонів гривень виділили на перитонеальний діаліз у той час, коли на це потрібно лише 500 тисяч. А ось близько 3 мільйонів гривень необхідно було б спрямувати на гемодіаліз в обласній лікарні. Тому що таке відділення, як гемодіаліз, наше очень финансово емкое отделение уже требует сегодня дополнительных финансов. Змін та доповнень потребує комплексна програма соціального захисту населення «Турбота», зокрема, щодо оздоровлення демобілізованих учасників антитерористичної операції. На це з обласного бюджету виділено майже 3 мільйона гривень. Тому ми вносимо таку пропозицію про те, щоб коло осіб, які мають право на забезпечення санаторно-курортним лікуванням або ж відпочинком за оздоровленням, розширити саме іншими категоріями. Просто демобілізованих учасників бойових дій, а до категорії інвалідних, які мають інвалідність і поранення, доповнити членів сім'ї. Це дружина та неповнолітні діти.
Нагадаємо, що сесія обласної ради 6-го скликання відбудеться 30 липня 2015 року. Засідання розпочнеться о 10-й годині.